А ми знову рибнику приїхали на оглядовий майданчик. Подивитися на гори. Питають нас, як доїхати. Їдеться з Трускавця напряму на Східницю. І зі Східниці теж нікуди не треба повертати. Їдеться так, як на турку. Приїжджаєте Новий Кропивник, тоді заїжджаєте в Рибник і, піднявшись нагору, повертаєте на ґрунтову дорогу. Там ще метрів 100 і доїжджаєте. Від Трускавця їхати півгодини, від Східниці 10 хвилин, але це теж питання, хто як їздить. Залежить, хто як їздить, як швидко. Зі Львова теж їдеться легко. Доїжджається до Трускавця, а там далі так, як я розповідав. Ну, а це, бачите, прямо-прямо це гора Небесної Сотні. Найвища гора Дрогобицького району. Там далі знаходиться село Довге. Біля села Довге водоспад Лазний. Він у нас є на каналі. Теж можна подивитися. Тобто поїздку на цей майданчик поєднати можна з водоспадом Лазний, а якщо ще далі їхати, там знаходиться Сопіт. Теж селище Сопіт, село, і водоспад Сопіт. А спійнем ближче, я вам покажу, розкажу. Ну, гарний, гарний видок, бачите. Тут гарно в будь-яку пору року. А внизу меандр річки Стрий. Меандр – це поворот річки. І це внизу найдовший пішохідний мостик у Львівській області. А правіше внизу база Рибничанка. Там готель, ресторан, форельник. І дорога йде. Якщо їхати на Довге, на Лазний, то треба ліворуч на міст піти, з'їхати з траси на Турку і повертаєте ліворуч. І бачите, отам так по пригорку їдеться, оце гора Небесної Сотні, і далі заїжджаєте в Довге. Через Довге є дорога до Лазного, а далі до Сопота. Річка Стрий повертає, от вона тече, бачите, вона звідти тече, так, і це острів. Вона отут робить такий вигін, річка, так. Ну, а от там лівіше там знаходиться саме Карпатське море, ну, видно навіть трошки ту місцину. Так, стежка якась іде. А, от стежка, стежка, і отак, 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 отак. Ну, переходити я тут. Ну що, фотки без купальника теж хороші, так? Давай подивимось трошки на гори.
нас є літні осінні відео звідси. А тепер ще й зимове. О, то на чому ми зупинились. Бачите, отуди далі, то сопіт. Його не видно, але він там є. І там поруч, тобто, ми вже казали, що від Лазного можна поїхати в Сопіт, подивитися там водоспад, Карпатське море і вернутися, не сюди вертатись, а поїхати з Сопоту зразу на Підгородці. На Підгородці через Урич, в Східницю, от з того боку гір об'їхати. І повернути в Східницю, в Трускавецю, Львів, ну хто куди. Я вам розповім, як і Трускавця доїхати, до Трускавця, напевно, всі доїдуть. Правіше, бачите, це стежка, доріжка до пішохідного мостика. Ми теж спускались туди. Можна це відео у нас на каналі побачити, знайти, як ми спускаємося, і відео самого пішохідного мостика. Від Рибника можна далі, кому цікаво, поїхати. Далі буде Майдан, село, ну і там далі вже Турка близько. Можна так їхати на Турку. До Рибника навіть дорога є хороша. Потім вона хіба ближче до Турки стає, більш-менш. Ну і снігу, дивіться. Вже багато де снігу нема, сніг розтанув, в Трускавці сніг розтанув таку пору. Тут сніг ще є. І доволі багато його. Коли оглядового майданчика не було, можна було так звідси стати, просто подивитися. Теж було доволі цікаво.